рада з вами поспілкуюся, хоч в такому досить незвичному форматі зараз, ну такий наш сучасний світ, тому ми маємо під нього підлаштовуватися. Хочу сьогодні зачепити деякі аспекти вашого життя як письменника безпосередньо і загалом поговорити про вашу творчість. Тому перше питання – це з чого почалася ваша літературна діяльність? Мені здається, тут важливо розділяти на професійну літературну діяльність і на просто літературну діяльність, адже моя просто довкола літературна діяльність десь розпочалася років у 5-6, коли я вперше усвідомила, що я ж можу написати вірші, я вже достатньо володію кількістю слів і навіть вмінням їх записувати. І це вже був прорив якийсь на той момент, і я почала записувати. Вони були вкрай примітивні, ці вірші, але я би сказала, що вони були примітивні, але щось в них було, щось таке, що от вже можна було зрозуміти, що в мене є потяг до гарного слова. А якщо говорити про професійну більш-менш вже діяльність, вона розпочалася десь, коли мені було 18-19 років. І я почала вже конкретно писати велику прозу. І так вийшло, що роман, який я написала у 19, це був взагалі перший текст отак от українською мовою, бо до того я трохи і російською писала, і суржиком писала, ну, загалом, а от конкретно українською мовою весь великий текст. Це якраз і так вийшло, що він отримав диплом коронації слова. На той момент мені вже було 20, і це було щось таке, типу, як таке можливо? Але до коронації слова я йшла довго, ще в школі я вчилася. Ну, як, не так довго, як є автори, які йдуть там 20 років, там, чи не знаю, ну, подаються, не проходять, знов подаються. Я йшла довго у своїй голові. Я ще була школяркою, бабуся, вона тоді працювала в бібліотеці шкільній, вона мені показала вирізку з газети, де була, значить, реклама коронації слова. Я така, я точно маю взяти участь, але на той момент у мене не було ані тексту, і я навіть не проходила за віком, я не мала права на той момент подаватися на коронацію, я така собі сказала, одного дня я це зроблю. Ну і так от і вийшло. Так що можна... мабуть, вважати от початком відліку вже 19 років. Дякую. А яка ваша книга може стати бестселером? Це так складно, я не знаю. Мені вони всі такі, типу, боже. Ну, ти ж коли дописуєш, ти думаєш, о, а потім, коли тобі приходять відгуки, ти думаєш, о. А потім тебе знову хвалять, і ти така, от, я не знаю взагалі саме по суті поняття бестселеру, що це таке. Mm-hmm. Це, ну, особливо в українських реаліях, що за кордоном зрозуміло, там в Америці вийшов, там наклад 100-200 тисяч, це бестселер, там, ну, я так люблю страшно от ці фільми, де потім письменник випустив першу книжку дебютну і поїхав десь собі, купив будинок біля озера, там з роботи звільнився і живе 2-3 роки, думає, про що ж йому написати наступний раз. Це не українські реалії. Я так чула по відгуках, що багато хто з українських авторів, ну, верніше, людей, які приходять в українську літературу, вони чогось думають, що це буде так, от, як в США, а воно не так. І що говорити бестселер в українському контексті? Ну, це, я думаю, що вже рік розпусти певною мірою продався перший наклад, і я не знаю, чи можна казати, що це вже селлер, можливо, не бест, але трохи селлер. І є тексти, які можна вважати там більш, є автори, які можна вважати більш народними, так? Я знаю, що КСД там продає такими серйозними накладами, але чи теж можна там порівнювати з американською стратегією просування авторів і нашою? Хотілося б, щоб всі мої книжки були бестселерами. Я була, ну, як американський письменник, мала там, наприклад, не тільки море на картинці, а
там десь у себе, так от, десь mm-hmm. неподалік. І відпустки, і все. Так, а цікаво було почути, яке у вас є хобі, окрім письменства? Зараз у мене хобі такі, які можна робити вдома. Ну, 2020-2021 роки вони наклали свої відбитки. Угу. І ті хобі, які от можна було... там. Я зараз розумію, що у мене раніше було хобі бачитися з друзями. Це було це те, чому я приділяла дуже багато часу, що приносило мені величезне задоволення. І я думала, що це нормально, що це, ну, типу, всі так. А зараз, коли цього трохи стало менше, я розумію, що це було важливе моє хобі. Це те, що покращувало суттєво і змінювало, і полегшувало моє життя. Так що вдома в мене хобі, я люблю готувати. Я люблю вигадувати якісь нові рецепти, такі, щоб там, типу, риба і апельсини. О, ні слова більше, я зараз це змішаю. Ще я люблю, от буває, коли вільний час, то я... Це теж таке трохи таке простеньке хобі, але я розмальовую картини по номерах. Mm-hmm. І, можливо, там... Ну, можливо, це не те хобі, що ти будеш там ходити, всім розказувати, а ви знаєте, тому вільний час, я розфарбовую картини по номерах, але це таке, воно дозволяє звільнити мізки. Ти просто займаєшся в цей момент тим, щоб не вилізти за контур. Все. Це єдина твоя проблема в цей момент. І це дуже класно, це дуже якось концентрує от з одного боку, а з іншого боку ти переключаєшся. Так що усі, хто мають стрес, забагато думок в голові, я рекомендую малювати картини по номерах і мати більше білих стін, щоб їх було розміщувати, бо це теж проблема, коли я хочу все дівати. От. Ну, ще я люблю слухати подкасти. Угу. Я коли малюю, вмикаю собі подкасти, і таким чином я ніби аж навіть двох зайців пив одним пострілом. І... Ну, це теж, мабуть, до речі, а розкажіть, будь ласка, про ідею вашої, як кажуть, зараз крайньої, бо остання, це вже якби остання в творчості, книги «Рік розпусти» Клауса Отта Баха. Що мені знайомий якось розповів, каже, знаєш, я от таку історію чув, от я тобі розповім її, а ти от обов'язково напишеш, і це буде круто. І я така, ну, господи. Ну, бо завжди, от якщо ти десь от потрапляєш якесь чи середовище, чи серед незнайомих, чи знайомих людей, до тебе завжди хтось підійде і скаже: слухай, я теж пишу, і дасть тобі отакий талмуд чогось від руки. А одна дівчина колись мені намагалася переслати, по-моєму, це то була чи п'єса, чи повість, я точно не пам'ятаю, в смс-ках. От. Бувають різні люди, але от буває, що вони з тобою хочуть поділитися, або вони хочуть, зараз я тобі розкажу історію свого кохання, і ти про це напишеш, і це буде прямо вау. І ти слухаєш ту історію, ти розумієш, нічого в ній немає. Типу, ти накосячив, і вона накосячила. Все, нема тут ніякого там прямо історії страждань і всього на світі. І коли я почула, що от я тобі розкажу історію, так каже, добре, розказуй. І він розказав, ну я така покивала, типу, ну так, звісно, я напишу, ну я подумаю. А потім я така ходжу, і ця історія якось, я думаю, то вона класна. От, я думаю, ну так, ну типу, от іноземець знайомиться по інтернету і знаходить от дівчину, і потім до неї їде. І потім так вийшло, що це якби ця історія, вона сама по собі була дуже коротка, одне речення буквально. І я весь мій досвід, от який я потім отримувала, який складався, потім якісь випадки зі мною, знайомими, якісь там чутки, щось іще, от якось це все, от якісь новини в телевізорі, отак от воно на цей кістяк все отак от намотувалось. І в результаті вийшла ось така історія. От.
про нещасного німця, який поїхав в Україну шукати мріяне кохання і що там з ним далі сталося. Цікаво ще почути ваш процес створення книги. Ну там хоча б вже місяць ми розмовляли з Наталкою Довгопол. З Наталією Довгопол, і вона розповідала про серіал, де головна героїня чи письменниця, чи сценаристка, і в неї от величезна ця проблема білого аркуша, пустого, там, пустої сторінки у Word, коли ти сідаєш щось писати, і ти не можеш це написати, ти мучишся. Ти от. І Наталія каже, типу, слухай, ну це зовсім не наша історія. Як це так, що типу, ти ходиш і думаєш, от що? Ти такий, ти більше ходиш і думаєш, так, де взяти час? Де взяти час? Як все встигнути? Боже, ти думаєш, Боже, де є якісь чарівні мазі для пальців, щоб вони менше боліли від клавіатури, бо тобі стільки всього хочеться написати. І робота над книжкою зараз для мене це справді більше робота. Я виходжу з того, я десь у когось прочитала в якійсь хорошій книжці про письменство, що якщо ти не загалом це стосується сценаріїв теж, якщо ти не можеш описати головну ідею свого тексту одним-двома реченнями, то з цим текстом можуть бути проблеми. І як його дописати, і щоб він не розвалився на частини, і як його презентувати, і як його потім сприймати читачеві і так інше. І, скажімо, зараз я починаю працювати, беручи от ідею, яка мені приходить у голову, і я думаю, окей, як вона формується? Чи є одне речення, типу, хто щось зробив, що з ним сталося, і чим це закінчилося? От якщо ця ідея отак от сформована одним реченням, я розумію, що це воно. Бо буває також у багатьох письменників-початківців, а може і не початківців, у них є кльовий початок, щось із кимось сталося, і на цьому закінчується. Вони не знають, чим воно може закінчити. Ну, верніше, їхня думка на цьому закінчується. А чим закінчується текст, вони не знають. І часто буває, якщо ти в цьому моменті не знаєш, чим закінчиться твій текст, до якої точки ти хочеш прийти, ти до неї просто банально можеш не дійти. Це як... буває таке, що виходить текст як хороше хокку, і от фінал такий, оп, і вилетів. Але це рідкість і це майстерність. От я можу сказати, що у мене немає такої майстерності, щоб я от вийшла і пустила це все. Точніше, я так робила, що нічого хорошого в мене не виходило. Також я чула, що Кінг говорить, мовляв, він як археологи розкопує от з піску цю історію, от як вона застигла, він допомагає їй з'явитися на світ. Я теж думаю, що у Кінга це просто суперталант, а звичайній простій людині, яка пише, це все значно складніше. Тому я починаю з цієї ідеї, яка добре сформована, і вона класна, і вона подобається, як мені звучить одним реченням. Там, скажімо, навіть ідея для оповідання. Там, наприклад, тітка вийшла в магазин купити апельсини, а повернулася з шубою. От, і якщо я це можу описати, то, значить, я просто потім думаю, окей, хто моя тітка? Які в неї такі проблеми в житті, чому вона пішла в магазин, чому вона не зробила доставку, в якому от місті вона живе, і які в неї проблеми, який сімейний статус, яка в неї робота, яка зараз час доби. І от я починаю з цією тіткою своєю уявною розмовляти. Я хочу дізнатися про неї по максимуму. Це все можна потім не використати в тексті. Але важливо знати свого персонажа, що він хоче, чому він пішов в той магазин, чому йому треба були ті апельсини, а чому потім щось в ній пішло не так, і вона кинула виклик собі, суспільству, я не знаю, своєму чоловіку, або там кому завгодно, і купила шубу. Де вона знайшла ту шубу? Що це було літо, а може це була зима, може вона пішла на Новий рік скуплятися, а прийшла до тебе там черги. Ну, коротше, з цього всього виходить якийсь просто страшний такий, така якась куля сніжна, вона накручується. Але в цьому всьому для мене особисто важливо, що є оця фінальна точка. Ми знаємо, куди в цій сніжній кулі ми маємо в результаті докрутитися.
тітка має купити шубу. Бо якщо ми спочатку сформулювали, тітка пішла з апельсинами, купила шубу, а тітка в результаті у нас не купила шубу, то якби втрачається вся суть цієї історії. Ну, загалом ось так я працюю над текстами. Це пазл такий, от якось одне за одне чіпляється. Ну, як я зрозуміла, то для вас головне спочатку сформувати певні якісь деталі головного героя вашого, а потім уже з нього вимальовується сюжет, так? Так, правильно? Так, саме так, так. Так. Це такий добре. Мій спосіб, бо мені зазвичай значно цікавіше людина, її мотивації, те, що нею рухає або не рухає, якщо вона, наприклад, не рухається. Буває ж людина, на яку, наприклад, там дощ валить, сніг, а вона не рухається. Це теж у неї є якась мотивація не рухатися. Мені ці всі моменти, мені взагалі страшенно цікаві люди. От як вони поводяться в якійсь конкретній ситуації, що з ними може бути, чого з ними не може бути. І це якби якийсь такий спосіб проживання якихось. А чи пропонували вам екранізувати вашу книгу? Мене так от останнім часом за так часто питає, що я така прямо, може це всесвіті десь якась інформація ходить, вона просто не дійшла до мене, якесь таке передчуття. От, мені би хотілося справді, бо це дуже класно. Мені би а яку саме? Ну, я думаю, що «Рік розпусти», оскільки він вже опублікований, через то будемо говорити конкретно про нього. Хоча ось зараз я редагую тексти, не можу поки що його, не хочу розкривати його назву і подробиці. Але от мій чоловік читав, і він потім каже, ти знаєш, з цього би вийшов класний аніме-серіал. Я така, аніме? Він такий, так, каже, японське, кльове, доросле японське аніме. І тоді я така, аніме. І це щось таке, про що я ніколи не задумалась, ну, бо мені здавалося, от кінематограф і все. А коли от, я думаю, класно, тепер я буду, тепер я почала це сама собі уявляти, як якесь аніме, я думаю, це воно, це точно. І чоловік каже, слухай, тобі треба якось видати цю книжку в Японії. Я така, точно. Так, наче, це, ну, просто ти так пишеш, лист у Японію, шановні японці, візьміть, будь ласка, мою книжку, друг. У вас, звичайно, фантастичні історії. Так. А хотілося б почути ще, який жанр ваш улюблений і що читаєте у вільний час? У мене немає як такого улюбленого жанру. Один час я зачитувалася фантастикою. Я читала її дуже багато, причому такої старої класичної. Причому я якось читала зовсім не ту фантастику, яку читають всі в основному, і через то з фантастами мені немає про що поговорити. Я прочитала двічі всі твори Агати Крісті, які були в мене в домашній бібліотеці, але це робила от в підлітковому віці, трохи в старшому віці. Тому в мене буває, от я в щось отак впруся, і я починаю дуже-дуже вивчати. От, наприклад, як я прочитала Ребекку Дафни Дюмур'є, і я не могла зупинитися, я примусила чоловіка подивитися одну екранізацію. А потім я йому сказала, знаєш, я там чула, що ще є Хічкока, і вона краща, і ось наступний. Я кажу, тобі цікаво, він такий, знаєш, ну це та сама історія, я трохи день підряд дивлюся. А мені цікаво, я так спостерігаю, типу, там краще зіграв персонаж той, а там краще зіграно те, а там сюжет поміняли, сценарій. От. Тому от жанр я би не називала. От мені щось зайшло, і все. От. І я буду в цьому знаходитися, а потім може розподобатися. Або от потрапиш на якусь невдалу книжку, і от трохи от починається якийсь читацький ступор. Так, зрозуміло, дякую. А як ви вважаєте, яка у письменників мотивація до створення книг, і як у вас особисто з цим? Він поет, і він мені зізнався, що він... Так, Андрій Шийчук. І він зізнався, що він починав писати поезію, бо думав, що це привабить до нього дівчат. А зараз він говорить, о, якби ж я знав, що це не працює, то я би завів собаку. Ну, він справді починав писати, там йому було,
мабуть, 17-18, ну, тобто в дуже юному віці. Але вийшло так, що в нього була така мотивація, але потім він зрозумів, що це дуже його, йому подобається, і в нього виходить, справді. Тому яка от, це, я думаю, у поетів одна мотивація, у прозаїків інша, але я думаю, що багато хто хоче саме популярності. Чомусь, або можливо, думаєш, що це справді видаєш книжку, купуєш будиночок біля озера. Можливо, хтось іде сюди за гонорарами, можливо, когось приваблює сам факт, можливість бути в просторі в медійному, в фейсбучному цьому просторі, з'являтися на публіці, там подзвонити всім своїм родичам в село, сказати там, ви знаєте, о 19-й ОО там чи о 21-й ОО вмикайте там якийсь там телеканал, я буду в ящику, і всі такі це село збирається, і не знаю, у кого яка може бути в цьому, але я ще також вірю, що є величезна потреба розповідати історію. От особисто вона у мене така. Мені дуже подобається розповідати історії, якщо я їх не розповідаю, вони мене мучать. Тому мені справді якась фізична потреба ділитися цим всім, тому що як я з тих людей, яким не нудно самій собою. Іноді мені так стає не нудно, що мені хочеться слухати, зараз я вам розкажу. Ще також є певною мірою, я думаю, що думаю, що мені це властиво, хоча я можу помилятися, є якась така потреба робити цей світ кращим, якби це дивно не звучало. Я не вважаю, що література має виховувати. Мені не дуже близьке оце розуміння, що література бере, нав'язує, виховує, диктує, розповідає, як треба жити. Мені більше подобається той момент, що література може примусити тебе задуматися. От в якийсь момент дати якийсь поштовх якийсь дати якусь думку, дати якийсь спосіб поглянути на себе зі сторони, якось щось відчути інакше, або можливо, зараз знову я би не казала, що там прямо ж література має там мати терапевтичну якусь дію. Але якщо вона між тим, що вона насичує, так, от цим якимсь відчуттям прекрасного або непрекрасного, емоційного, якщо вона ще трохи дає можливість щось у собі пропрацювати, то це теж класно. От саме от оцей шлях якогось певного катарсису, щоб література не загнала, хоча я чула, що висока полиця – це та, де не буває хеппі-ендів. Я все-таки за те, щоб хеппі-енди були, або приблизно хеппі-енди, але от все-таки був якийсь шлях такий от до якогось такого світла. До речі, я підтримую. Тоді перейдемо ще до іншого питання. Звідки берете ідеї для створення книг? І хотілося б трошечки почути про вашу ще одну книгу «Роза вітрів». Вона якось так от малопомітно прийшла. Так. Я чула, от мені говорили, мені надсилали відгуки, але ще це вона вийшла в 2015 році. На той момент не був так розвинений от букблогінг в Інстаграмі, в Ютубі. І, власне, були такі собі поодинокі відгуки, але вони якось не були зібрані от в одному місці. От, наприклад, там як є група враження, так, і там що от пишуть, і ти можеш там відшукати собі, от тобі цікава якась книжка, вписуєш і дізнаєшся про неї все. Якось тоді ще цього всього не було, і між іншим, я вважаю, що за ці 5 років, 5,5 змінилося просто. Просто дуже-дуже добре змінилося. Особливо мені подобається, що є молодь, яка читає, і це модно, і це ж це взагалі супер. Тому про Розу в мене як такої ідеї на той момент не було. Це якраз той текст, який мені просто пощастило звести докупи, бо він в мене в процесі розпадався. І я не ставила перед собою. Я ще тоді не працювала за цю схему, щоб була готова якась закінчена ідея.
Я просто сіла і писала, і от я собі придумала таку персонажку, і куди вона в мене ходила. Туди я за нею записувала, і що вона хотіла, те я за нею записувала. Мені просто поталанило, що вона така цілісна Роза, і, ну, і загалом харизматична і цікава, і загалом її історія дійшла до якогось такого логічного, ну, верніше, там відкритий фінал, але все одно історія до чогось дійшла. Вона, Роза, ніби проробила якийсь свій певний шлях, вона ніби як спробувала піти від свого минулого, знайти щось інше, альтернативу, але її минуле наздогнало. І в цей момент, от, коли все закінчується телефонним дзвінком, і велике питання, от, чи повернеться її минуле знову, і чи вона буде далі в ньому варитися і страждати, чи все ж вона зробить крок вперед. Ну, от. І я якось навіть думала, ну, якось не те, щоб якесь продовження написати, от. Але ні, це вже... О, я перепрошую, тут в мене песик. Але от вона повністю закінчена для мене, ця історія вже для мене не актуальна, і я не можу її ніяк ні розширити, але от вона мені приємна і цікава сама по собі. Я думаю, що там за років 10 я візьму, прочитаю і подумаю, о, прикольно, молодець. Так що тут не було ніякого у мене схеми робочої, зовсім не було. Так, ну тоді розкажіть уже наостанок про ваші подальші плани. Ну, літературні. Якось ми їхали поїздом, і тут недалеко від Вроцлава є такі гірські напрямки, і там малесенькі такі поїзди їздять на один вагончик такий от. І я їхала в ньому, такі краєвиди гарні, я кажу своєму чоловіку, кажу, знаєш, я оце, мабуть, все кину і піду кондуктором в цей поїзд. Ти просто собі їдеш і дивишся на краєвиди і читаєш книжки. Ну, це ж класно. А він так. Такий, і я оце така, я така думаю, боже, я так втомилась від цих текстів, від цього редагування, від цих своїх творчих безкінечних планів, які мені не дають спати вночі. Я піду кондуктором в поїзд. Але загалом, ну, не піду я. Я це тільки всіх лякаю, але я не піду ніяким. Ну, для того, певно, треба спочатку польську мову знати, а я її не знаю. Бо дуже буде цікавий кондуктор з мене. Тому в мене інші творчі плани на літо. Так вийшло, що в мене був перекладений... Верніше, в мене був недописаний роман, і я хотіла взяти участь у одній програмі там підтримки вроцлавських авторів, але виявилося, що там у нас виникли непорозуміння з організаторами. Коротше, і залишилося в мене два перекладених тексти на польську мову. І ці тексти, два перекладених оповідання від недописаного роману. І ці тексти, вони вже, ось один пішов в друк, і зараз інший йде в друк, отут у місцевих польських виданнях. І я, якби розумію, що трохи дивно вийшла штука, що в мене вже два оповідання з недописаного українського роману вже публікуються в Польщі. І всі такі, слухай, давай, він класний, давай, де він, де? Я така, ну, не маю, ну, я так не роблю. Я зазвичай вважаю, що поки вже продукт не готовий, вже от все в ньому склалося, і тоді ти береш його і просуваєш. І тоді вже розповідаєш, і тоді вже говориш, так, ось воно є, ось готовий продукт, так, купуйте. А коли в тебе отут воно дописане, отут не дописане, а тут вже одною мовою, а тут друге, то воно якось такий трохи хаос виходить. І я собі поставила задачу там за місяць, за два щось із цим усім хаосом зробити, привести до ладу, бо я не люблю хаос. А коли вас там планується наступна книга, тоді? Добре, то десь у районі Львівського форуму, отак от думаю. Так, от, наче. Mm-hmm. Але це ще ж, ну, це ж якби і 2021 рік, і складно загадувати що-небудь. Тут ж. Все, дякую вам за приємну розмову. Так. Дякую. На все, до зустрічі.